сьогодні. У нас 18 травня 2024 рік. Сьогодні день перенесення мощей матушки Олімпії. Їдемо з караваєм. Якщо сьогодні в нас все вийде, дай Бог, передамо каравайчик за призначенням. Дякую дівчатам із Одеської області, Любощівка, за вашу відданість, за вашу любов, за вашу порядність, відповідальність і за всі ваші найкращі якості. Дуже-дуже дякуємо вам. А ми в'їжджаємо вже в Голосіїво. Погода сьогодні прекрасна, сонце, дощу немає, каравайчик з нами, пахне. Да, погода